Понад сотня приватних автівок з жителями Маріуполя та Мелітополя змогли вирватися з окупованих міст. Щоправда, шлях до Запоріжжя тривав кілька діб. Людей росіяни зупиняли на всіх блокпостах, а в окупованій Васильівці зробили з евакуаційної колони живий щит, кажуть люди. Все задля того, аби по них не вдарили наші військові. Величезна колона легковиків дістається з Запоріжжя вже затемна. Це сотні машин з окупованого Маріуполя. У салонах геть знесилені люди. У своїх автах на ворожому блокпості у містечку Васильівка вони провели кілька діб. Люди розповідають, окупанти не пропускали машини до Запоріжжя та ще й глумилися. І кому ви нужны Запоріжжя? Нас там не ждуть. Такі були розговори. Іван вибирався з тимчасово окупованого Мелітополя і теж із колони автівок на два дні застряг у Васильівці. Чоловік певен, загарбники не дарма скупчили там стільки людей на власному транспорті. Таке впечатлення, що вони просто нами прикривалися. Мандраж був, якщо чесно. Вони нікого не слухають, вони роблять все, як самі вважають нужно. Пані Олена – мешканка Маріуполя. У бусику, куди встигли покласти купку рятованих речей, літня жінка провела 3 доби. Та вибору, каже, не було. Там вже страх, мені нічого нету, все розбили, все поламали. Люди кажуть, бігли з Маріуполя за найліпшої для себе нагоди, полишаючи геть усе. Та без нічого, навіть зуби не взяв, очки не взяв, телефон не взяв. Ну телефон не потрібен був, 2 місяці світа не було. Урятовані тепер мають час, аби перевести подих. Потім, кажуть, міркуватимуть щодо своєї подальшої долі. Може бути в Львові, не знаю, посмотрим. Це вже друга цього тижня велика евакуаційна колона. Минулої неділі до Запоріжжя дісталося 10 автобусів, що доправили на вільну територію більше 170 мешканців Маріуполя. Андрій Поч, Артем Тажанков, програма «Вікна», марафон, єдині новини.